Отже, в ефірі телеканал 1+1. Далі говоримо про ситуацію в Краматорську. Ракетний обстріл Краматорська відбувся вчора. 8 загиблих, понад 4 десятки потерпілих. Вчора надвечір російські окупанти влучили ракетами в місцеву популярну піцерію. В епіцентрі вибуху багатоповерхівки та поштове відділення. З нами на зв'язку голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Пане Павло, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, яка ситуація і в якому стані потерпілі? Вітаю вас. Потерпілим надається вся необхідна допомога. Ті, які потребують і операційного втручання, і операбельного втручання, і більш детальної допомоги, вони перевозяться в сусідню область, і там вже проходять і операції, і в подальшому буде вирішено питання про реабілітацію. Станом на ранок, у зв'язку з тим, що є проблема з плитами перекриття, і одна з плит упала, і зараз її так само підіймають, процес розбору завалів йде до завершення, втім ще триває. Тому зараз 8 загиблих – це цивільне населення, які перебували безпосередньо в закладі або поруч з закладом. І 44 особи поранено. З загиблих троє дітей до 18 років ми фіксуємо. Всім пораненим надано медичну допомогу. Ті, які не потребують стаціонарного лікування, будуть лікуватись амбулаторно. І вся допомога, всі лікарні вчора, як і в принципі цілодобово на Донеччині працювали, і звідти ми і отримували все, що необхідно, чим підсилити лікарні, де необхідно переводити з однієї в іншу, і відповідним чином швидкі допомоги в екстреному режимі евакуювали поранених, тих, яких необхідно було евакуювати. Тому станом на зараз ситуація така, вже по завершенню всієї операції, всього розбору завалів, мною буде відповідним чином повідомлено. Пане Павле, а що відомо про загиблих дітей? І чи є ще серед поранених, тяжко поранених діти так само? Дитинка наймолодша, яка перебувала там, я вчора безпосередньо, як тільки це сталося, їй медичну допомогу надали, і життю нічого не загрожує. По загиблим дітям, діти різного віку, і 2013 року народження, ми зараз всі паспортні дані у мене йде вже в статистичному варіанті, де йде розбивка по дітям, по дорослим і по підліткам. Про них вже будуть з дозволу батьків там необхідну інформацію надавати. Відомо, що було влучання безпосередньо в сам заклад, і ракета влучила саме в сам заклад громадського харчування. І відомо було ще до повномасштабного вторгнення, це практично самий центр міста, і відомо те, що там постійно перебували люди, і в літній період, і також літній майданчик функціонував. І замовлення робили як на замовлення на виїзд, так і безпосередньо люди перебували там і проводили свій час. Пане Павле, вчора повітряна тривога лунала якраз в цей час, коли летіли ці ракети. Чи буде проводитися розслідування, чому дітей не спустили в сховище? Ну і не тільки дітей, взагалі людей не спустили в сховище чи в укриття. Що робили люди в закладі під час повітряної тривоги? Ну, я повідомлю, що є певні особливості повітряної тривоги в Донеччині. І коли повітряна тривога буває, лунає на Донеччині, і так, як летять ракети, особливо, якщо це крилата ракета, то вона летить, може, навіть до хвилини часу, а може навіть там трошки більше хвилини, і летить з тимчасово окупованої території. Коли пролунала, я пам'ятаю це на годиннику, я доволі поруч знаходився, коли це все відбулось. Це було на годиннику 19:32, коли і повітряна тривога після вибуху, там перший і другий, тому що вони фактично синхронно пройшли ці вибухи. І другий вибух відбувся в населеному пункті Біленьке, і тоді вже пролунала повітряна тривога.
А з приводу того, як проводяться, чи будуть проводитись розслідування в даному випадку чи в іншому, якщо це буде потребувати, то звичайно ми проведемо. Але сенс не в самих розслідуваннях, а сенс в тому, як діє ворог. Те, що люди з Донеччини необхідно людям в першу чергу евакуюватись, тому що немає жодного безпечного міста, це факт. Те, як відбувається і які дії вживаються тими, хто їх повинен вживати, а вони не вжиті. Ми, звичайно, у разі необхідності дамо цьому, і я в першу чергу в межах своєї відповідальності дам оцінку дії кожній службовій особі в тому числі. Тому в даному випадку ситуація така. Пане Павло, дуже вам дякуємо. Бережіть себе, бажаємо швидкого одужання усім потерпілим внаслідок цієї атаки. Дуже вам дякуємо, що ви завжди в ефір готові підключитися і прокоментувати ситуацію, адже ви дійсно з Донецької області, ми ледь не кожного дня чуємо про якісь обстріли і потрапляння в цивільну інфраструктуру. Пане Павло, дуже вам дякуємо. Ну і продовжуючи тему,